На театральному майдані влаштували щорічний фестиваль «Наукові пікніки». В одному з наметів експерименти дітям показує волонтер Роберт Щесний. Треба вкласти пальці, якби ти чистив вуха, і стрибати. Це звучить так. Насправді. Знаєш фільм «Зіркові війни»? Так. То як вони робили цей стріл лазерів, то це подібний звук? Та-та-та-та-та. Тому що як вони робили цей фільм, то вони вдарили молотком в таку трубу, подобну з подобного металу, і підставили мікрофон. І так зробили цей звук. Роберт Щесна – член благодійної організації Humanitarian Innovation Group. Це польсько-американська організація, яка надає гуманітарну допомогу, але також таку допомогу, яку ми сприймаємо як початок майбутнього, нової України. Щоб це не була тільки допомога на сьогодні, а щоб створити якийсь потенціал на майбутнє. Найбільший потенціал – це ці діти, яких зараз бачимо. На фестиваль прийшли Анна і Софія Соколовські. Дівчата розповідають про експеримент, в якому брали участь. Така рукавичка і є труба. Рукавичку ми причепили до труби і в неї почали дути в трубу. І коли ми доставляємо трубу, то звук грубший стає. Дуже класно. Ми думали, що тут буде гарно, а тут звичайно. Гарно. Тут дуже гарно. Євген Байчук – представник підприємства, яке виробляє наземні дрони. Каже, їх роблять для потреб аграріїв. Він може зробити що завгодно. Ми на нього можемо поставити те, що ми тестували точно – 2 барелі масла машинного. Також він може потягнути за собою фуру без проблем, не навантажену, з прицепом, з усіма осями. Євген Байчук каже, катають на дроні усіх охочих дітей. Дуже великому захваті, дуже радісно на них дивитись, коли вони радісно на ньому катаються, такі вау! У цьогорічних наукових пікніках беруть участь 40 команд. У 45 наметах вони проводять наукові експерименти і презентують свої проєкти. Про це розповіла співорганізаторка фестивалю Христина Білінська. Мета наукових пікніків – це залучити дітей, доторкнутися до науки, саме хімії, фізики, біології, правничих наук. Команди відбиралися, власне, якраз, щоб це було наукове спрямування, щоб це все ж таки могли бути покази, а не стендові якісь, відповідно, доповіді. Як розповіла Христина Білінська, вперше наукові пікніки у Тернополі провели в 2013 році. Відтоді фестиваль влаштовували щороку. Діана Кошаровська, Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.